Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про ботулізм на Дніпропетровщині та заходи Держпродспоживслужби. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головна спеціалістка Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Вітаю вас. Вітаю. Пані Маргарито, яка ситуація із захворюваністю на ботулізм по області на зараз? Чи є випадки в новому році? З початку нового року на Дніпропетровщині зареєстровано вже два випадки захворювання на ботулізм. Тобто є? Так, уже з початку року, тобто протягом місяця, маємо вже аж два випадки, в той час, як за минулий рік протягом всього року було зареєстровано 5 випадків захворювання на ботулізм саме по Дніпропетровщині. А ми вже за місяць маємо два, так, за рік так, було 5. Такий показник. Що стало причиною останнього випадку? Той випадок, який став нещодавно, стався, так, це захворів мешканець Нікопольського району, одного із населених пунктів мешканець, який придбав у місцевому магазині копчену сушену рибу, саме товстолоб. Риба була без маркування, без пакування. Тобто, власне, невідомого походження, але чоловік все одно наразив себе на небезпеку і вживав їжу таку рибу. Наступного дня у нього з'явилися перші симптоми захворювання, такі прояви знедужання від шлунково-кишкового тракту, скажімо так, це блювання, нудота, біль в животі, слабкість. Згодом ці симптоми посилювались і додалась неврологічна симптоматика вже наступного дня. Але хворий, незважаючи на такі серйозні симптоми, в тому числі симптоматика з боку порушення зору, сухості в роті, що саме є характерним для такого захворювання, як ботулізм, незважаючи на ці всі такі складні і дивні симптоми, так, як для звичайного харчового отруєння, хворий звернувся за медичною допомогою аж на третій день. Але він потрапив на лікування все ж в стані середньої важкості. Йому своєчасно було надано лікування, а саме у якості лікування було введено ботулінічний анатоксин, що блокує дію токсину ботулізму. Так? І наразі хворий перебуває на лікуванні в інфекційному відділенні. А в другому випадку це теж було отруєння рибою? В другому випадку, скажімо так, чоловік знайшов у сміттєвому баці, сміттєвому контейнері, так, знайшов рибну консерву і вживав її в їжу. Тобто звернувся за медичною допомогою. Після появи одразу ж у нього з'явилися, буквально через деякий час, з'явилися перші симптоми захворювання. Він звернувся за медичною допомогою, але згодом відмовився від лікування, тому в такому лихий перебіг, так, своєчасно було надано лікування. Але у чоловіка також при вживанні цього недоброякісного продукту були розлади, порушення роботи шлунково-кишкового тракту і, звісно, неврологічні симптоми. Тобто основні неврологічні симптоми, як я вже говорила, так, ті, що вражають токсин, вражають центральну нервову систему і є прояви, в основному це що стосується органів зору. Ну і надалі це вже можуть бути симптоми паразово-гладкої мускулатури, запаморочення і вражається дихальна система, наступає дихальна недостатність, що є, власне, причиною смерті хворого, якщо йому не надати своєчасну медичну допомогу. Тому в таких випадках краще не затягувати за зверненням до фахівців. Ну, звісно, тут особливість цього захворювання в тому, що воно, на перший погляд, це, звичайно, може здаватися як харчове отруєння, і тому більшість людей нехтують тим, щоб звернутися своєчасно за медичною допомогою, отримати відповідне лікування. Здається, що це зараз все пройде, але симптоматика, оскільки вона розвивається не так не одразу ж, а поступово наростає, тому це може бути небезпечно, тому що втрачається час і людина може не отримати своєчасне лікування. Так, зрозуміло, дякую. Які ж заходи проведені Держпродспоживслужбою в таких випадках? Як правило,
коли стається такий випадок захворювання того чи іншого захворювання, власне, як і захворювання на ботулізм, до Держпродспоживслужби від лікувального закладу, від Центру профілактики контролю хвороб надходить екстрене повідомлення про такий випадок. І, звісно, Держпродспоживслужба негайно організовує проведення санітарно-епідеміологічного розслідування. Тобто з'ясовуються факти, обставини, які могли призвести до цього захворювання. Зокрема, проводиться збір анамнезу у хворого, звісно, з чим хворий пов'язує це захворювання. Так? Якщо з'ясовується, що захворювання пов'язане з діяльністю того чи іншого закладу громадського харчування чи закладу продовольчої торгівлі, як в даному випадку, так, це був заклад продовольчої торгівлі і продуктовий магазин, то... Але це дуже, з мого досвіду, це дуже рідко, коли саме випадок ботулізму стається через той чи інший заклад торгівлі, інший суб'єкт господарювання, який здійснює торгівлю чи реалізацію продуктів харчування. Наразі це такий один із тих рідких випадків. Тому, якщо з'ясовується, що до захворювання причетний заклад, суб'єкт господарювання, Держпродспоживслужбою проводиться не лише санітарно-епідеміологічне розслідування, а й інспектування в частині безпеки якості харчових продуктів. Тобто перевіряється дотримання вимог законодавства про якість безпечність харчових продуктів. В даному випадку такі заходи були проведені, і за результатами цього інспектування у суб'єкта господарювання було виявлено ряд порушень санітарно-гігієнічного характеру, не проводився контроль за роботою холодильного обладнання, в якому зберігались продукти харчування, не проводився контроль за чистотою в самому приміщенні, тобто виявлені були фактори, які призводили до забруднення самих продуктів харчування. Також були допущені до роботи працівники, які не мали попереднього медичного огляду. Тобто це серед таких основних порушень. Я вже не говорю про те, що сам суб'єкт господарювання, як оператор ринку, не мав реєстрації своєї потужності. Тобто повинна бути державна реєстрація будь-якої потужності, яка здійснює обіг або реалізацію продуктів харчування чи напоїв і таке інше. Цього документу суб'єкт господарювання не мав, він не був зареєстрований в загальнодержавній такій базі. І в результаті чого, через такі виявлені численні порушення, спеціалістами Держпродспоживслужби було винесено припис про усунення виявлених порушень із встановленими певними термінами, так, аби суб'єкт господарювання їх усунув. І, звісно, було тимчасово припинено обіг харчових продуктів у даному суб'єкту господарювання. Тобто на 10 днів припинено діяльність даного суб'єкта господарювання. Ну і, звісно, складено протокол про адміністративне правопорушення. Згодом буде проведено розгляд цієї справи, буде винесено постанову і, звісно, накладено штраф відповідно до чинного законодавства у сфері, знову ж таки, безпечності якості харчових продуктів. Так, цілий букет порушень, так, і вони, певно, тривали не один день. Як ми зрозуміли. І ще хочу додати, що через те, що на час здійснення інспектування у даного суб'єкта господарювання не було виявлено тої продукції, саме тої риби, про яку говорив постраждалий, оскільки це продукт невідомого походження, Держпродспоживслужбою направлено інформаційне повідомлення до Держпродспоживслужби України і до Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, аби можливо було встановити, хто, ймовірно, є постачальником або виробником даної продукції, для того, аби відслідкувати весь ланцюг від виробника до реалізації, для того, щоб не допустити для подальшої реалізації, якщо це можливо, то зняти з реалізації, якщо десь ще в обігу існує ця недоброякісна продукція. Так, звісно, бо звідки вона взялася, а може вона ще в якихось торгових точках, ще місцях з'явиться, і це буде теж ботулізм у людей внаслідку. Пані Маргарито, чим же небезпечний ботулізм? Давайте нагадаємо, які перші симптоми, на які треба звертати увагу. Як я вже говорила, що ботулізм – це токсико-інфекційне захворювання, яке є потенційно смертельним. Тобто, якщо своєчасно не надати лікування, то людина може померти.
перші симптоми ботулізму можуть з'явитися від декількох годин до декількох днів. Тобто інкубаційний період від того моменту, коли людина вживала в їжу недоброякісну продукцію, і до того, коли з'явились перші симптоми, це її інкубаційний період, він може тривати від декількох годин до декількох днів. Перша симптоматика, вона з'являється поступово, і це можуть бути прояви порушень у роботі шлунково-кишкового тракту, нудота, блювання, пронос, може бути підвищення температури. Але, знову ж таки, якщо порушення роботи шлунково-кишкового тракту можуть бути як при будь-якому харчовому отруєнні, так і при гострій кишковій інфекції, то тут особливістю є те, що вражається нервова система, так. Тобто з'являється неврологічна симптоматика. І ця неврологічна симптоматика може тривати кілька днів і супроводжується таким загальним знедуженням, тобто загальною слабкістю. Хворі скаржаться на головний біль, на запаморочення, на безсоння. Підвищення, знову ж таки, температури може бути. Але в основному це пацієнтів турбує те, що у них з'являється така сітка перед очима. Тобто, якщо вони можуть бачити предмети, то вони не можуть, наприклад, читати. Тобто, от таке порушення зору. Але дуже ще такий симптом характерний для ботулізму – це сильна така сухість у роті і порушення голосу. Те, що у пацієнту складно говорити, в нього така гнусавість, а той може знову зовсім голос зникнути. Так. І надалі вже з'являється у пацієнта серед те, що відбувається перераз гладкої мускулатури, з'являється така нестача повітря. Йому хочеться більше дихати, але йому не вистачає повітря і розвивається дихальна недостатність, внаслідок чого, знову ж таки, пацієнт може померти. Так. Тобто, чому важливо не втрачати жодної хвилини і надавати невідкладну допомогу, навіть якщо вам здається, що це звичайна кишкова інфекція чи харчове отруєння. От я що говорю, що втрата золотого часу – це все дуже важливо при цьому захворюванні. Дійсно, дуже страшне захворювання і страшні симптоми і наслідки. Я так хотіла сказати про наслідки. Те, що якщо навіть пацієнт своєчасно отримає медичну допомогу, то може бути так, що ці наслідки можуть залишитися на все життя, і вони можуть бути непоправними як для неврологічної системи, так і для шлунково-кишкового тракту. Зрозуміло, дякую. Пані Марито, як часто взагалі стаються випадки захворювання на ботулізм по Дніпропетровщині? І, можливо, залежить ця частота від пори року чи часу якось? Ну, більш-менш, плюс-мінус, так, від 4 до 6 випадків на рік у нас стається, але тут згадується одразу, коли ми говоримо про ботулізм, такі неприємні випадки, коли люди мають, коли ми маємо летальний випадок, так? Тобто, так, минулі роки у нас були такі летальні випадки, тому ще раз наголошую, що, незважаючи від того, якщо ви не знаєте, чи доброякісний цей продукт, чи недоброякісний, де б ви його не хотіли придбати, але все одно ви повинні зважати на те, що кожен продукт харчування повинен містити маркування виробниче і ні в якому випадку не вживати в їжу домашню консервацію, ту ж саму рибу копчену, сушену, в'ялену, придбану з рук. Тобто це такі основні продукти харчування, через що люди отримують це захворювання, через що виникає це захворювання. Чи можуть люди мають право вимагати якісь документи на цю рибу, от як в цьому випадку було, що придбав рибу і не знав, звідки що вона її призвела до ботулізму? Має на це право покупець? Звісно, ми завжди говоримо про те, що не можна купувати ніяку продукцію в місцях стихійної торгівлі, в місцях несанкціонованої торгівлі. Треба її купувати, чи ви можете її купувати в місцях стаціонарної торгівлі. Ми рекомендуємо завжди місця стаціонарної торгівлі. Магазини стаціонарні агропродовольчі ринки і таке інше, де має проводитися відповідний контроль, так? Де він, власне, проводиться. Але якщо ви вже захотіли придбати рибу, цю продукцію, так, ви повинні пересвідчитись в її доброякісності. По-перше, самі пересвідчитися в тому, що продукт харчування має
придатний вигляд. Так, має по-перше, вигляд. По-друге, що термін придатності не порушено, тобто він реалізується без порушень по терміну придатності, по умовах. Тобто, навіть умови, в яких цей продукт реалізується, перше, на що ви повинні звернути увагу. Це все має бути прописано у маркуванні, яке має бути на тій продукції. Тобто, маркування продукту харчування повинно давати інформацію споживачу про те, що про його власне безпечність, якість цього продукту, його походження і, звісно, умови зберігання. Якщо при найменшому сумніві ви в чомусь сумніваєтесь, краще відмовитись від такого продукту харчування. Друге, кожен споживач має право запросити у суб'єкта господарювання, який реалізує цю продукцію, знову ж таки, супровідні документи. І суб'єкт господарювання повинен надати ці супровідні документи. Якщо ви отак от без пакування, без маркування придбали, звісно, це ваша справа, але ви повинні знати про і пам'ятати наслідки. Про наслідки, так. Тому, будь ласка, супровідні документи повинні бути. Пані Маргарита, чи існують якісь заходи профілактики саме ботулізму? Ми завжди, коли говоримо про будь-які харчові отруєння, так і гострі кишкові інфекції, говоримо перш за все про гігієну. Чому ми це перше питання? Тому що людина повинна дотримуватись гігієнічних правил при приготуванні їжі, при вживанні їжі, після відвідування туалету. Тобто це завжди так. По-друге, що важливо, це дотримання технології приготування страв. А в технології приготування страв найважливіше це те, що чистота продуктів. А друге, це те, що повинна бути дотримана температура при приготуванні, тобто термічна обробка. При приготуванні домашніх консерв, що особливо важливо, що цей продукт є найчастішим продуктом, який викликає за таке захворювання, як ботулізм, через те, що коли ми закатуємо банку, так, закриваємо щільно кришечкою, в банці виникають анаеробні умови, це умови без кисню, що є сприятливими для розмноження бактерій, токсину, так, ботулізму. Тому ще така особливість цього захворювання того, що воно розмножується там в тій банці таким гніздовим способом. Якщо цю банку вживає декілька осіб одночасно, то може захворіти лише одна особа, тому що комусь то потрапило до організму, комусь не потрапило. І завжди дивуються, чому ми ж їли одне те саме, так? Чому ти захворів, а я не захворів. Але знову ж таки, от коли ми говорили про останнього постраждалого, коли вживалася в їжу сушенокопчена риба, так, то він її вживав разом з жінкою своєю, але жінка не захворіла. Тому от це особливість така. Якби це була проста кишкова інфекція, вона більш така, знаєте, вона могла би поширитись більше. Тому ще раз наголошую на тому, що дотримуватись технології приготування страв, особистої гігієни, зберігання страв, термінів придатності, ні в якому випадку не купувати у сумнівних осіб з рук цю продукцію харчування і дотримуватись всіх тих правил, основних правил, елементарних правил гігієни, про які ми завжди говоримо. І саме найголовніше, це те, що необхідно своєчасно звертатися за лікувальною допомогою до медичного закладу, чи за швидкою допомогою, чи до сімейного лікаря. Дякую за такі поради. Бережіть своє здоров'я, ставтесь відповідально до вибору продукції. Нагадую, ми сьогодні говорили про ботулізм на Дніпропетровщині та заходи Держпродспоживслужби. В гостях нашої студії була головна спеціалістка Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.